Друзі, зараз не лякайтесь, ви почуєте те, з чим ми живемо вже 25 днів. Звук, який став звичним для усіх наших міст. Це було 20 секунд. А ми чуємо це годинами, днями, тижнями. Наші люди чують це постійно. І одразу беруть дітей, допомагають старим, йдуть в укриття, у підвали, щоб врятуватись, щоб вижити від російських ракет, авіабомб. Зі звуком цієї сирени українці живуть, працюють, намагаються спати, лікуються від поранень, народжують дітей, помирають. Тисячі наших людей загинули від цієї жорсткої війни. Війни Росії проти нашої держави, проти України. Я прошу вас шанувати хвилиною мовчання кожного і кожну, хто загинув за Україну, за нашу свободу. Дякую. До цієї війни нашу столицю, Київ, називали Новим Берліном, порівнюючи нашу і вашу відкритість, емоції, свободу на площах, щирість людей, клуби, вечірки. А тепер Київ закритий і затихший. В очікуванні нової повітряної тривоги, нової сирени, яка змусить людей піти в укриття. Ми зараз не можемо зібратися ось так, як зібралися ви. Не можемо жити, як ви можете. Ми воюємо за наш порятунок проти однієї з найчисельніших армій у світі. Проти ракет, бомб, реактивної артилерії. Проти літаків і гвинтокрилів, на яких росіяни пишуть вже зараз на Берлін. Бо вони хочуть піти далі, значно далі, ніж Україна. Вони хочуть піти всюди, вони хочуть піти до вас. Ми воюємо проти окупантів, які застрілюють біженців на дорогах, які вбивають звичайних мирних людей, які створюють штучний голод цілим містам, які спалюють житлові квартали. За 3 тижні цієї війни загинуло вже 115 дітей. Це найстрашніша війна у Європі з часів Другої світової. І я впевнений, ви все це бачили. Але що вас привело на цю акцію, на вулицю, назва якої нагадує про повстання 17 червня 1953 року? Повстання проти диктатури. Те саме привело вас, що спонукає і нас захищатись. Бажання жити. Жити в мирі, рівними, вільними. А що спонукає Росію воювати проти нас? Бажання все це зламати. Всі наші цінності, всі ваші цінності, бо ми – це ви. Ми – українці, ми – частина Європи. І ви бачите наше прагнення бути з Європою. Наше прагнення, яке ми виборюємо на полі бою. І яке ви можете вибороти просто в своєму суспільстві. Власною думкою, власним словом, тиском на політиків, щоб Україна нарешті стала частиною Європейського Союзу. Німці, ви маєте силу. Європа має силу, потужнішу за будь-які ракети, потужнішу за будь-які танки. Без торгівлі з вами, без ваших компаній і банків у Росії не буде грошей на цю війну. Тож хай буде мир. Якнайшвидше. І ви це можете. Ви маєте захищатись. Ніхто не має права знищувати народи і шматувати Європу. Ми попереджали ваших політиків, що це небезпечно, коли в Москві вирішують, чи є у вас газ і скільки він коштує.
Ми говорили, що потрібні санкції, щоб не почалася ця війна. І коли російські ракети ударили за 20 кілометрів від кордонів НАТО, коли російські танки стріляли прямо по нашій атомній станції, тоді всім стало нарешті ясно, що треба послухати Україну. Треба підтримувати нас, бо від цього залежить і ваше життя. Не спонсоруйте, будь ласка, військову машину цієї країни, Росії, жодного євро для окупантів. Закрийте для них всі ваші порти. Не постачайте товари. Відмовляйтесь від російських енергоресурсів. Тисніть, щоб Росія пішла з України. І я вірю, я знаю, що мир можливий, але ви маєте діяти, щоб до миру прийти. Кожен в Німеччині, кожен в Європі, щоб Київ знову могли назвати Новим Берліном, щоб знову на наших вулицях, на наших площах було так само безпечно, як і у вас, щоб ми чули радісний сміх і бачили посмішки, щоб діти гралися не в укриттях, і щоб всі ми забули про сирену повітряної тривоги, як не пам'ятаєте про неї ви. Жодного шансу російським ракетам, жодного шансу російським бомбам, жодного шансу війні. Дійте, дійте, щоб настав мир. Слава Україні!